Добрий вечір. До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Про події дня спочатку коротко. Надоїло вже, вже нерви здають. На Уманщині зранку на півтори години обмежили рух транспорту на трасі М-05 Київ-Одеса, чого вимагали люди. Прийняли стелажі, старі книги вилучили, списали. Спортзал в читальні відкрили в Моринцях на Корсунщині. Відвідувати його жителі села можуть безкоштовно. Безглузді якісь довідки, якісь відсотки, якісь бали. Ми повинні вираховувати. У мистецьких школах в новому навчальному році нові освітні програми і нові правила атестації викладачів. Як ці зміни вплинуть на навчання? Я вас очень прошу, не трогайте Вірочку Посполіту. Вона ні в чому не виновата. Вона 8 років провела в ув'язненні і не здавалася, коли вибували свідчення. Сьогодні черкащанці, учасниці ОНУПА Вірі Борушевській, 90. Надати дозвіл на приватизацію земель. З такими вимогами сьогодні працівники та пайовики сільськогосподарських підприємств Рудниківка та Якубець на півтори години обмежили рух транспорту на трасі державного значення Київ-Одеса в Уманському районі. У такий спосіб люди просили виконати рішення судів очільницю Держгеокадастру області Ольгу Залогу. Докладніше розкаже наша Ольга Горжій. Це 210-й кілометр траси Київ-Одеса. З плакатами тут зібралися працівники колективних господарств «Родниківка» і «Якубець». Люди 4 роки не можуть добитися розпаювання земель господарств, де працювали, каже учасниця акції Віра Гринчук. Надоїло вже, вже нерви здають. За півгодини люди виходять на дорогу. На трасі Київ-Одеса люди розпочали об 11-й годині. Вони вирішили повністю не обмежувати рух транспорту. Автівки пропускають кожні 5-10 хвилин. Зі слів одного з організаторів акції Сергія Войченка, аби обстояти своє право на землю, на перекритті дороги зібралися 200 людей. Селяни вимагають від Держгеокадастру області дати дозвіл на розроблення документів приватизації землі, зокрема цього підприємства у селі Родниківка. Зі слів його керівника Сергія Войченка, до 2014 року господарство було державним, у 2016-му стало колективним. Майно і землю мали розпаювати між людьми. Відповідне рішення роком пізніше ухвалив Київський апеляційний суд. Керівниця обласного Держгеокадастру Ольга Залога додає, чоловік його не виконує. Їх не питають, чи можна нам робити, чи не можна нам робити, чи законно, чи незаконно. Нам Держфонд держмайна, єдиний орган в державі, передав земельну ділянку разом з усім. 300 пайовиків господарства загалом мають отримати майже 2000 гектарів землі, каже Сергій Войченко. З його слів, геокадастр запропонував надати їм по 2 гектари. У нас 1936 гектарів. Якщо в нас 300 чоловік отримує по 2, це 600. Куди ми даємо 1800 і хто завтра буде обробляти землі, хто буде платити податки? У Держгеокадастрі області селян слухати не хочуть, каже працівниця Родниківки Наталія Присяжнюк. Люди в першу чергу хочуть, ну як, мати, знати, що вони раз в рік там чи скільки получать це саме зерно, таке всі люди получають. Така ситуація з приватизацією земель і в господарстві Якубець. Перекриття дороги Київ-Одеса – єдиний спосіб добитися правди, вважає Павло Юрченко. Опираються вже, які суд не слухають, то що ж, треба тільки з плакатами виходити, бо інакше не допомагає. Гей банду! Гей банду! Так люди зустріли представників Держгеокадастру області. Чому установа не виконує рішення суду, пояснює Інна Пилипас. Було запропоновано громадянам отримати в порядку безоплатної приватизації земельні ділянки. Проте керівництво КСП «Родниківка» відмовилося. Тобто вони відмовилися забезпечити в законний спосіб своїх громадян земельними ділянками. Керівниця Держгеокадастру області Ольга Залога додає, приватизація землі нині неможлива через кілька судових проваджень у справі. Є дане рішення, але є поряд ще судові справи, які, в яких розглядається питання про скасування самого наказу головного управління щодо розпаювання. Крім того, є кримінальна справа відкрита стосовно нанесення збитків державі відносно того, що в обробітку взагалі перебувало у третіх осіб. О 12:30 люди розійшлися. З проханням про допомогу вони написали колективне звернення до президента України.
Ольга Уржій, Максим Шевченко. Новини. Спортивний зал у приміщенні бібліотеки відкрили у селі Моринці, що у Корсунь-Шевченківському районі. Для цього придбали 5 нових тренажерів, гантелі, килими та м'ячі для фізичних вправ. Відвідувати його жителі села можуть безкоштовно. Зі слів голови громади Анатолія Ведута, усе, аби зацікавити людей читати та займатися спортом. Про поєднання інтелектуального та фізичного розвитку Юлія Норовкова розкаже. Вправи для рук у новенькому спортивному залі виконує Владислав Довченко. Сюди після уроків школяр приходить щодня. Про фітнес-центр у селі раніше тільки мріяли, говорить хлопець. На стадіоні є турнічки, там брусья були раніше, ми їх розкрутили. Та вже брусів нема, то там так. На турнічках вжималися, там підтягувалися, в лісничку грали. Звісно, раді. Так можна буде стати поближче до Сільвестра Сталлоне, так похоже, біля до Шварценеггера. Вправи на різні групи м'язів освоює школяр Артем Шинтар. Відео дивимося, потім приходили сюди і відпрацьовуємо. Тренажери встановили у сільській бібліотеці. Фітнес-бібліотека у Моринцях працює із вівторка по суботу, неділя і понеділок вихідний. Відвідують її безкоштовно, як діти, так і дорослі. Лариса Стрикаль працює тут бібліотекарем, інструктором спортивної зали. Жінка розповідає, перед початком занять кожен проходить інструктаж. Якщо це діти менше 16 років, значить повинен бути дозвіл письмовий від батьків і довідочка від лікаря, що немає ніяких проблем зі здоров'ям. Це в основному серце. Слідкую, щоб вони правильно все робили. Коли займаються із штангою, треба, щоб була підстраховка. Прийняли стелажі, старі книги вилучили, списали. На вилучені кошти придбали літературу по фітнесу. 40 тисяч гривень – саме стільки коштувало створення спортивної зали. Це залишок коштів від минулорічної інфраструктурної субвенції від держави, розповідає голова Моринської ОТГ Анатолій Ведута. От ми дуже довго думали, куди ці 40 тисяч витратити для того, щоб воно принесло найбільшу користь для громади, для жителів громади, для молоді. І було вирішено при сільській бібліотеці створити такий куточок, спортивний куточок. І ми її назвали фітнес-бібліотека. Ми вирішили так, що якщо діти будуть ходити в бібліотеку, вони паралельно будуть займатися спортом. І не тільки діти. Мова йде не тільки про дітей, мова йде про молодь, яка ще, на щастя, залишилася в наших селах. Анатолій Ведута додає, ще один спортивний зал планують створити на базі будинку культури у селі Виграїв. Юлія Норовкова, Федір Коцаба. Новини. Заняття сольним співом з 10 років та атестація ПЕТ працівників мистецьких шкіл за новими правилами з новою бальною системою. Такі вимоги затверджені наказом Міністерства культури України на наступний навчальний рік. Про це кореспондентам Суспільного розповіла заступниця директора з навчальної роботи Черкаської музичної школи імені Миколи Лисенка Ольга Хараборкіна. За її словами, нові освітні програми не враховують думку працівників мистецьких шкіл. Як це вплине на навчання, Тетяна Рева розповість. Аліса Петрова сольним співом почала займатися з 3 років. Сьогодні їй 7, вона переможниця всеукраїнських та регіональних конкурсів. Ой, завтра те тут далеки, молоді поцілуй, так що танець виманець молоді не чули. Відповідно до нових освітніх програм, Аліса мала починати навчатися сольному співу з 10 років. Мама дівчинки каже, чим раніше дитина починає навчатися співу, тим ліпше розвивається її уміння. До прикладу, ми почали співати в 3 роки в звичайній студії. То до 5 років ми прийшли до Лідії Олексіївни. Це була сформована дитина, яка мала уявлення, як це робить. Дитину краще навчити у ранньому віці, ніж потім його після вокальної студії переучувати. Перевчити, якщо м'язи запам'ятали, вже працювати так, а не інакше. 4 роки, наприклад, вона там з 6 років буде до 10 десь ходити навчатись в групі співати. Чи у нас, як пропонують, тільки в хорі співати, а щоб вони не мали навіть змоги сольно співати. Заступниця директора з навчальної роботи Черкаської музичної школи імені Миколи Лисенка Ольга Хараборкіна розповідає, зменшиться і кількість уроків на тиждень. Всі діти прив'язані до загальноосвітньої школи. Є початковий елементарний рівень. Як дитина прийшла в 1 клас сюди, дитина прийшла в 1 клас туди. І ось вона 4 роки навчається. Що вони кажуть? Якщо дитина прийшла в 7-8 років і вона вже навчається в 2 класі, то потрібно цей 4-річний рівень скоротити до 3. А якщо вона вже в 3 клас іде, то до 2.
і ще здати екзамени. Причому вони скоротили годину в першому і другому класі на основний предмет на фах. Ольга Хараборкіна додає, атестуватися педагогічні працівники школи будуть відповідно до нового положення. Безглузді якісь довідки, якісь відсотки, якісь бали. Ми повинні вираховувати, скільки учнів нас відвідувало на протязі року, хто з безповажних причин відсутній був, хто з поважними, потім все переводити в якісь бали. Працівники музичної школи зареєстрували петицію на сайті Кабінету міністрів України щодо скасування наказу Міністерства культури. Зі слів директора департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міськради Сергія Воронова, працівники департаменту також будуть звертатися до профільного міністерства. Для того, щоб вони принаймні прислали до нас Черкаси свого представника, з яким можна було поспілкуватися, задати питання і, можливо, провести якесь більш широке обговорення якраз безпосередньо. Середньо спеціалістами, тому що безпосередні учасники процесу сьогодні різко незадоволені. Тетяна Рева та Мазгорозія, новини. Черкаська команда з робототехніки Brains On повернулася додому із всесвітнього чемпіонату First Lega Liga. Змагання відбувалося у турецькому Ізмірі з 21 по 27 травня. У номінації «Командні цінності» серед 82 команд черкаські школярі здобули третє місце. Докладніше Ольга Котляр. Ось тут можете бачити дуже багато різних надписів з майже усіх країн, всіх команд, які там були. Розписані прапори, м'ячі, значки і кубок із лего – все це нагадує про перемогу на чемпіонаті в Туреччині. Учасниця команди Надія Лихолай розповідає, очікували отримати нагороду у номінації «Дух, що надихає». Коли Brains On так і не назвали, до виходу на сцену засмутилися. А коли нас назвали на третє місце цієї номінації, ці сльози вже почали переходити в сльози радості. І ми виходимо на сцену, ще не до кінця усвідомлюємо, що ось ми тримаємо. Маємо кубок за всесвітній чемпіонат. Здобуттю третього місця передувала перемога на всеукраїнському чемпіонаті. Тема цьогорічного сезону – «Вперед на орбіту». Тому перед учасниками стояло завдання – розробити проект, який зможе полегшити життя космонавтам. Черкаські школярі створили спеціальний дрон. Може і допомагати транспортувати певні інструменти до астронавта, може боротися з космічним грумінгом. Коли ти кладеш інструменти, вони просто відлітають, дрон зможе їх якби підносити, як такою тумбочкою будь. Також не може навіть врятувати астронавта в якійсь надзвичайній ситуації. І також може проводити фото та відеофіксацію. Роботу над виготовленням дрона почали восени. Конструкцію друкували на 3D-принтері, а ще консультувалися з фахівцями НАСА та українськими космічними інженерами. А тут на землі, того, щоб продемонструвати його роботу, ми просто його піднімаємо і виходить з допомогою пульту, керуємо ним, просто в його, він у нас крутиться. Звичайно, в космічному середовищі ніяких мотузок не буде і він не буде закручуватися, тобто саме так. Ще один із етапів чемпіонату – змагання роботів. До Туреччини черкасці провозили кешу. Нині він у напіврозібраному стані. Зараз ми готуємось до Олімпіади роботіки в Києві, тому у нас не було достатньої кількості деталів. Ми розібрали всі маніпулятори на кеші, залишився лише робот, тому що він універсальний і ми його зможемо використовувати в наступному році. Здобути нагороду, зі слів тренерки команди Ліни Бондаренко, вдалося завдяки мікроклімату у команді. Як діти взаємодіють з командою, з командами іншими і між собою, це командна робота, дух, який надихає інших на якісь наукові звершення. Це третій етап, на мою думку, найголовніший. І я дуже рада, що саме в цій частині була оцінена моя команда. Нині школярі готуються до фестивалю «Роботіада», який відбудеться у столиці 1-2 червня. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини. Вона 8 років провела в ув'язненні. Там поборола хворобу, не здавалася, коли вибивали свідчення. Сьогодні учасниця ООН УПА Віра Григорівна Борушевська, голова Черкаської обласної організації Всеукраїнського братства ООН УПА, святкує своє 90-річчя. Своїми спогадами вона поділилася із нашою Тетяною Ревою. Не вільниче танго,
коли заспіваєм, невільнішим тангом тюрму нагадаєм. Сталеві багнети і грізні обличчя, за ґратами воля вона манить і кличе, за ґратами воля вона манить і кличе. Таке невільницьке танго Віра Борушевська Тоді Посполита співала у в'язниці з такими ж ув'язненими, як і сама. Українських пісень тільки могли козацькі. Тільки козацькі можна було співати. А такі повстанські пісні, те ми могли з дівчатами так тихенько. Народилася Віра Григорівна на Львівщині. До УПА вступила, коли їй було 14 років. Навіть маю псевдо – Трава. Комуністи дуже хотіли, щоб я пішла працювати вчитися на секретаря. Робити там все. Я не могла. Я цього не могла зробити, бо тому що я поступила в ОУН УПА, а цього робити не можна було. Арештували жінку 29 вересня 1948 року, каже, донесла на неї знайома. Потім, вже, як мене вже посадили, це ні за що. Ніхто нічого не знав про мене, навіть мої батьки не знали, де я ходжу, що я роблю, ніхто нічого не знав. Вона поранена була, поповзла до сусідів, сусіди визвали НКВДистів. НКВДисти забрали її, бо в лікарню треба було її забрати. Ну, факт то, що вона по дорозі сказала: «Я вас очень прошу, не трогайте Вірочку Посполиту, вона ні в чому не виновата». Далі на Віру Борушевську чекало ув'язнення. Жінка згадує, як в неволі співала пісні, щоб розрадити себе, та вишивала. За голку злогувала кістка з риби. Нитки то тягнули, знаєте звідки? Ні. Із сорочок. Де була якась така нитка, що от. Або пришити що-небудь, то треба було тільки на кісточку і все. Вийти на волю жінка змогла через 8 років, у 1956-му. Опісля вийшла заміж, приїхала на Черкащину. Сьогодні Віра Григорівна очолює Черкаський осередок Всеукраїнської організації «Погляд в'язнів і репресованих» та бере участь у патріотичних заходах. Біль і смуток на долю України, за зруйновані села, за зрубаний сад, за ту пісню, що чули колись солов'їну, але їм вже дороги не було назад. Тетяна Рева, Сергій Єфімов, новини. І наразі це вся інформація. Наступний випуск переглядайте о 8:30. До зустрічі.